creature technique is Oxy. What advanced creature technique is Lubini to prescribe? Також можу вам сказати, що ще раз повторити, що я там знайомлюсь, і в тіні відео декілька таких класів, які вже на Майдані народилося нічого, по типу кожному киянину і білянину. Це означає те, що дуже багато киян беруть до себе приїжджих людей, об'єктивно на цю хвилину це найбільше Львова, також Харківська, Тернополь, але приємно, що і з Харкова. Тож на барикаді я почув таку фразу, поки стоїть Львів, Київ не впаде. Мені дуже хочеться, що Харків, наше славетне місто, так само заслужило цю довіру, цей авторитет. І ми так само чули фрази кожному киянину по харків'янину, і поки стоїть Харків, Київ не впаде. Саме для того, що ми збираємось, і я би сьогодні, я буду з вами тут, кожен день в усіх наших заходах, які будуть прийматися участь, тому що ми маємо бути як ніколи сьогодні разом, як ніколи один одного підтримувати, як ніколи один одного давати свою допомогу, тому що тільки разом ми зможемо перемогти той режим і в нашій країні, і той дипотоповський режим, який є у нас тут в Харкові, тому що Харків – це зараз найгарячіша точка. Ми знаємо, що нашим слухом, які зараз нужно з нами слухати на завтрашній Москві, ми знаємо, що спалено 5 машин у Харкові, ні в Донецьку, ні в Севастополі, ні в Одесі, ніде немає. Ми чекаємо, поки в Харкові хтось закінчить виступати. Ми з вами збираємо. Багато людей зібралося. Я хочу, щоб завтра наші дороги були ще більше. Післязавтра ще більше. Це залежить від кожного з нас. Приймайте активну участь, будь ласка, у всіх заходах. Розповсюджуйте агітну інформацію. Спілкуйте своїми друзями, знайомими, пояснюйте їм. Ситуація в тому, що Харків більше 50%. Харків більше живе в танку. Тобто інформаційна блокада, люди володимо, що відбувається. Ми повинні дружньо з посмішкою брати квартирну ніж і цю кришку танки відкривати і давати туди правдиву інформацію. Тому, друзі, я вас всіх вітаю, всіх надзвичайно радий бачити. Слава Україні! Дякуємо. Дальше. Ну, і на такі минуті ми бачимо, що зараз у нас є на відступі в Києві з нами машина. Ми нас чуємо позицію. Ви нас вже трошки почули, що не виступав хлопець з виборного Київського Майдану до нас на хаті. А тепер вам слово, будь ласка. Доброго дня, з новим роком вас! Слава Україні! Харків, розкажіть, які у вас новини і як вони святкували Новий рік? Ну, в принципі, я, до речі, саме 31 числа був тут, хоча й недовго. У нас була акція з 18 години зорієнтовано до 20-ї, так? Потім невеличка перерва, і люди прийшли до інфопіла 12-ї, сюди, до Шевченка. У нас щодня акція триває біля Шевченка, біля пам'ятника Шевченка, все до Шевченка. І ми були в районі 30-ти, відзначили Новий рік на нашому Майдані. Ну, такий був у нас новорічний Євромайдан, а мафія. У нас, ну, зазвичай, не знаю, чи встановлений рекорд вже новорічний, іначе, ще немає повідомлень, але була спроба встановити рекорд виконання національного гімну, очолений Русланою. Була величезна кількість людей, були нові, неймовірні відчуття. Зараз Майдан продовжує жити своїм життям. Є новини, побили когось зі свободи. Лінка на виході, мій дорогий помічника на Лєва, теж зі свободи, побили на виході з Роговки. Звідки, це вже просто нонсенс, ну, жахи, коли люди просто торгові інкрижі нашого команди. Продовжуйте, Сіль. Так, ось така погана інформація. Вчора, розкажемо, провели цікаву акцію. Вчора був день народження сусідньому дому власного Гонтала Айзека Азімова. До урочистості всіх ми доєдналися, заслугували таку премію імені Айзека Азімова і нагородили.
пан Янукович за видатний внесок у світову фантастику за Київ покращена Україна. Молодці, креативи, Київ креативий. Я думаю, що партія стеження буде послідати. Ну, у нас є люди креативні. До речі, нещодавно у нас була акція біля міськради, точили ножі, об'їзди, просто Київської ради. І це так дуже незвично, відео є, поки що у нас цього приводу на факті немає, але так само, близько, і всі попадуть до цього, що креативі мотати. Ось сьогодні один нас свіжу інформацію цікавою до Ютру. Микрофон. Давайте, давай. Андрій Вон, народний депутат Українського об'єднання «Свобода». Щойно ми вернулися від Шевченківського ТНМа на вулиці Прорізні, куди було викликано Андрія Ємка для дачі пояснень щодо свого скликної ходи 1 січня. Про те, що він йде туди, знали три людини. Він, його адвокат, відомий правовий захисник Сидір Кізін, і слідчий, який запросив його для надання пояснень, слідчий Гавінський, який, до речі, веде всі найбрудніші справи проти українських націоналістів. Отой так званий, знаєте, сліжковий тероризм, коли потрапила сліжка в сідниці Горіна і сказала, що в неї струс мозку, і це замах на державного діяча. Він сфабрикував справу щодо нападу мирних громадян на чи злих громадян на мирний БТР 18 травня у місті Києві, пам'ятаєте, тоді під час акції «Вставай, Україна». Так от цей слідчий запросив Андрія Ємка для дачі пояснень по тому інциденту щодо прем'єр-палац. Андрій Ємко з Сидором Кізіним прийшли туди, годину тривав допит. Після того, коли вони вийшли з цього Шевченківського ТММу, буквально на порозі 50 метрів від Шевченківського цього ТММу, в них в дворі 10 людей напали, збили з ніг, били ногами естетами, Сидору серйозно пошкодили обличчя, там очевидно будуть зашивати щоку. Андрію Ленку серйозно пошкодили, напевне, щелепу, тому що його повезли для того, щоб рентген робити. І, власне, очевидно, і одного іншого струс мозку, тому що били там ногами і в тому числі по голові. Очевидно, що вказівку бити народного депутата України міг дати тільки одна людина в МВС. Це міністр Захарченко. Очевидно, це з тої серії терору залякування українців, яку розпочала так зване Міністерство внутрішніх справ, насправді злочинне організоване угрупування, яке сьогодні тероризує українських громадян, учасників акції протесту, учасників автомайдану, учасників Євромайдану, дорожнього контролю, націоналістичних організацій, просто громадян, які вийшли з протестом проти цієї злочинної влади режиму Януковича. Зараз там був багаточисельний пікет, хлопцям надається медична допомога, дві швидкі приїхали, одного іншого забрали. Ми говорили безпосередньо з слідчим, по суті, поставили перед ним питання, що якщо в найближчу добу він з усіх камер, які там є навколо цього ТММ, які є навколо, бо там є різні кафе, різні інші заклади, які мають камери, якщо він звідти не знайде інформації про цих 10, то відповідно ми зможемо зробити так, що в радіоке йому покажете щастя. Наразі триває слідство, ну але це, щоб всі розуміли, ця влада не зупиниться. Якщо ми з вами раптом здумаємо просто піти отак, то ми ніколи вже, напевно, не будемо жити в нормальній державі. Терором диктатура Януковича настільки укріпиться, що хтось або змушений буде виїхати, хтось буде сидіти в СІЗО чи в тюрмі, хтось буде просто мовчати в тряпочку, як то кажуть. Тому, товариство, не треба боятися, треба розуміти, що це, власне, агонія цього режиму, який вдається до терору, тому що інших методів, легальних, нормальних методів, якось урегулювати ситуацію, в нього не залишилося. І дуже новий насправді. І я просто хотів попросити тебе, народного депутата, інші чують нас, я сподіваюся, що нас і чують. Не передати повністю наступний рік. Я впевнений, що ситуація вирішиться в 2014 році, тому наполягайте і постійно буде позиція. 2014 рік – це рік, коли зміниться влада. Тобто зміниться і Янукович, і зміниться Лєта Зайова, і всі наші до нього, які відгули звучить
от я зробив всю область агітував. Тобто ми для мене цього року ми чекаємо, щоб ви всі розуміли. Тобто наш рік, який розпочався, він продовжиться і закінчиться перемогою народу, спільно і громадські організації, громади, і за тих людей, і партії. Ми всі об'єднані зброя переможемо цю свіку, яка узурбувала владу, і тимчасово поки що перебуває, узурбувавши владу злою, і спільно перебуває при владі. І наше спільне завдання в 2014 році і всіх громадах. Згодом зі мною? Дуже важливо продовжувати стояти на майданах і не тільки тут в Києві. Постійно дякуємо регіонам, що змінюють, приїжджають люди. Але дуже важливо зараз показати, що не тільки тут в Києві є тиск, а щоб стояло всі майдани. Особливо це дуже важливо на Східній Україні. І я бачу велику кількість людей в Харкові. Це просто чудово, що люди підтримують Майдан. Щоб розуміло, це ще насправді дуже мала кількість, насправді у нас виходить тисячі людей, ну просто зараз святати офіційна річ, щоб нас не багато, так? Насправді виходить реально тисячі людей, щоб ви розуміли, що зараз реально не спить, а реально буде пробуджуватися ще більш активно. То зараз я повертаюся, інші, хто з нас повертається, долучається молодь, вона креативна і всі Україна ще себе покаже. Подякуємо заходи, що ви вийшли, були всі ви самоорганізовані, у вас самоорганізовані громади. Ми досягнемо такому швидку у самоорганізації і пішов у всіх, і значить разом переможемо сьогодні, так? Так. Разом до перемоги. Так, разом до перемоги. До перемоги. Разом до перемоги. Разом і до перемоги. Ну, в такому віртуальному режимі прикінцяю кінцяти. Можливо, Київ, що ще вам сказано, або ближче скажемо. Ну, дуже очікуємо, до речі, з'їзду Євромайдані було в Харкові 11 січня. Дуже важлива ініціатива. 11 і 12 січня дві доби буде відбуватися Всеукраїнський форум Євромайдані Харкові. Це ініціатива саме Харкова вийшла. Але ми запрошуємо всіх, ви бачите, що все прозоро, все публічно, декілька тижнів мати готовку на узгодження документів, на висування гідних, дійсних кандидатур від народу, тобто на ті, які призначаються згори, знаєте, як у нас зазвичай, такою партією не построєм, виходить такою цією. І реально у нас зараз все ініціатива знизу. І це є дуже правильно, і ну, я думаю, що це буде такий переможний крок в нашому поступі до загальної перемоги. Ну, продовжуйте, так. Форум, де будете партію, ваша думка. Да, є тут жіночка, хоче висловити якусь цікаву пропозицію. Пропозиція така, і чи не сильно її партію можна відповідати, що це пропозиція математика з Донецька, що кожне обласне місце мусить бути безкоштовним транспортом дитини краще, ніж Таліні, які вже рівно рік мають безкоштовний проїзд для своїх мешканців, але можна зробити в Україні ще краще і гості поїздити. Таким чином, така математична
цікава пропозиція. Причому, що заявну людину взяла її, ми починали приймати такий практичний європейський досвід, ставати вікон в чомусь Європою. Тому, не знаю, що про це думає Харків? Ну, що про це думає? Пропозиція цікава. Я думаю, що якщо в Прибалтиці це країна Балтії, так, Прибалтика, це така реалізована база, це країни Балтії. Якщо там це реалізовується на практиці, якщо це реалізовується позитивно, тобто є позитивний досвід, то чому б ні? Тобто це є, просто треба порахувати, звісно, подивитися, наскільки це реально працює. І якщо це працює, то я думаю, що там прийомно зміститься за, якщо у нас буде послушова база. Але це дійсно треба рахувати і перевіряти, як воно на практиці. Тобто, якщо це якось діти, ми його беремо і їдемо так. Можливо, я не знаю, Харків з Києвом ще не зв'язувався з нового року. Хтось хоче побажати ще від Харкова чи з Києву, і ми також побажаємо вам. Хтось хоче від Харкова Києву чи побажати, то ви вже а хтось ще може з наших координаторів тут їде. Молодь. Перемога каже для всіх. О, давай, що скаже. Ну, до речі, нас відповідає тут слово за кором, так? Ну, можливо, спросити. Дякую. Ну, користуючись можливістю, хочу запросити всіх сіян Харків, тому що, якби, з'їздом Харків це ж таки перша столиця, і дивлячись на ті сепаратистські висказування, які лунають від наших харківських політиків, я думаю, що нам ваша підтримка, мільйона чи декілька мільйонів, буде дуже потрібна. Тому я думаю, що в цьому році основні події будуть перемістяти сюди, на всі України. І, ну, ваша підтримка буде потрібна. Тому бажаю вам мати можливість, бажання приїжджати в Харків так само, як ви на вихідні їздите до Львова. Тому що Харків насправді не менш красиве і стародавнє місто, ніж Львів. Тут дуже багато пам'яток культури, дуже багато кав'ярень, дуже багато, де можна посидіти, погуляти. Харків'яни дуже доброзичливі люди. Правильно кажу? Так що запрошуємо вас гості. Слава Україні! Такі у нас гостини міста Харків, такі у нас побажання. Далі у нас проводи. Шановні кияни, шановні харків'яни, зараз у нас буде святкування. До нас приїхав отець Віктор з церкви Київського патріархату, церкви Мого Христа. І приїхав отець Олександр з церкви Спільного Пресвятого Києва Марії, католицька церква. О, і ми будемо разом молитися. Так, якщо ви хочете, сьогодні кіяна, ми можемо залишитися в ефірі, що ми разом з вами помолилися. Добре? Так, ну, ми будемо чекати і дійсно її, а зараз запрошую сьогодні всі. Харків? Але тут не стоп. Зараз спробуємо зв'язатися з Львовом, ми зрозуміли, що хочуть зв'язатися. Чи з Львовом сьогодні поговоримо? Завтра о 19 годині знову того місця, з якими конкретними містами я зараз вам не можу сказати, але ми про це дізнаємося завтра, тому що у людей на місці через тиск влади іноді особливо на сході з'являються різні проблеми, технічні і інші. Тому дякуємо, слава Україні! Ми маємо слово. Буквально через хвилинку на сцені Вільного університету, я бачу, вже є пан Ігор, наступний доповідач. Попередня доповідь була дуже вдала, я думаю, що сьогодні буде точно так само вдала. Тема, що кожен з нас може зробити для підвищення конкурентоздатності країни.
мене передали, не знаю, так?